No speak English – такий рівень знань у хмельницького губернатора. Щоправда, його перевіряли не наші журналісти, а столичні. За легендою, до Олександра Корнійчука зателефонував англомовний естонський журналіст із проханням про інтерв'ю. Hello, пан Олександр Корнійчук. My name's Andres Rasmus, The Baltic Times, Estonian edition. Can I ask you a few questions about Ukrainian and European relation? Hello. So my first question is visa liberalization is positive for ordinary Ukrainians? А це вже наш експеримент. Вигадана Кейт Ван Дейк із Нідерландів прагне поспілкуватись із хмельницьким мером, звісно, англійською. Романа. Good afternoon. Is that Хмельницький консул? Hello. Good day. My name is Kate. I'm from the Netherlands and I am coordinator of project of European Union. Can I speak with mayor? А у відповідь – тиша. Та дива так і не сталося. Ми намагались ще кілька разів додзвонитись у приймальню, проте спілкуватися з нами там не забажали. Соединение установлено. Пожалуйста, подождите. Діалогу не вийшло. Та нагадаю, минулоріч для місцевих держслужбовців організували спеціальні мовні курси. До слова, безкоштовні. Та вочевидь, уроки англійської чиновники таки прогуляли. Тетяна Присикар, Дарина Денисенко та Володимир Саприкін для інформаційного випуску.